Поліграф або ж детектор брехні – прилад, за допомогою якого можна дізнатися всю правду про людину. На питання, чи можна обманути поліграф, точної відповіді немає. В історії траплялися і такі випадки, проте, як запевняє спеціаліст, зробити це вкрай важко і майже неможливо. Вважають багато людей, що можна його обманути, але це, по суті, є медичний прилад – машина. Да? Машина – кусок желіза, як кажуть, там, пластмаси, якого можна обманути неможливо, бо це він не має свідомості ніякої. Обманути можна поліграфолога, який може неправильно трактувати результати тестування, може неправильно скласти відповіді, якусь помилку допустити. Це можливий варіант, звичайно. Якщо він має слабу кваліфікацію, поліграфолог, тоді цей варіант можливий. Об'єктом дослідження поліграфу є пам'ять людини. Якщо колись з вами дійсно відбулася та чи інша подія, можливо, навіть несвідомо, але ви про це згадаєте. Об'єкт дослідження самого за допомогою поліграфа – це пам'ять людини, кожної людини. Якщо в вашій пам'яті є якась інформація, яка свідчить про якусь подію, то ви можете говорити так або ні, признавати, не визнавати її, але ваш мозок, ваша пам'ять покаже достовірну інформацію. Якщо інформація, яку ви повідомляєте речовим апаратом і яка є в вашому мозку, вона виходить в дисонанс, тоді на екрані відповідно висвічуються реакції, які схожі на синусоїди. Зокрема, реакцію людини на питання поліграфолог вивчає за допомогою 7 датчиків. Датчик тремору, який фіксує рух людини, респондента, який сидить відповідно перед поліграфологом. Він ставиться або під руку, або під сідниці. Ну, там різні варіанти є, можливо, в залежності від необхідності. Потім ці два датчика, значить, це датчики дихання. Вони одягаються, ну, потім подивимося, отаким от чином. Грудне і червне дихання, верхнє і нижнє так зване. Вони реєструють ваше дихання. Окрім цього, використовують датчик, який фіксує ваш артеріальний тиск, шкірно-гальванічну реакцію, потіння пальців, датчик для вимірювання кровонасичення пальців, мікрофон та ряд інших приладів. Після цього вже включати до цього апарату, включати програму відповідно, яка теж програма забезпечення для цього. Вона обраховує, значить, повністю всі показники, і після цього поліграфолог сідає, вивчає її ретельно, проаналізує, вивчає всі питання і після цього можна зробити якийсь висновок. Якщо нашим глядачам цікаво, чому я зараз ось одягнена у таку цікаву штуку, то я вам скажу. Зараз буду проходити тестування на поліграфі. Що це таке? Дізнаєтеся за секунду. Перед початком варто повністю розслабитися та очистити думки. У приміщенні можуть перебувати лише поліграфолог та людина, яка проходить процедуру. Ви пам'ятаєте, що почувши своє ім'я, вам треба буде збрехати? Ні. Ваше ім'я Аліна? Ні. У вас зараз знімає камера в студіо? Ні. За допомогою спеціальної програми на комп'ютері чітко бачимо, в які моменти людина говорила неправду. Відповіді на запитання, зокрема, от характерна відповідь на запитання, перше, ваше ім'я Таріна. Оце запитання, це, так воно виглядає реакція. Провали по диханню йдуть. Збої дихання трошки і дуже серйозна реакція, шкільна гальванічна реакція. Крім того, йде зменшення органічної складової від 118 до 118 кОм. Рекомендують проводити допит не більше 2 годин, оскільки і людина втомлюється, і може погіршуватися точність результату. В загальному разом з проведенням процедури та опрацюванням аналізів результат можна дізнатися вже за 5-6 годин. Здійснюється десь 1,5-2 години. Десь так. Більше 2 годин не рекомендують робити, бо заморюється фізично. Таке. Після цього, значить, проводиться аналіз поліграм, після цього складається висновок, дається замовнику і все. Безперечно, проводити таку процедуру має кваліфікований спеціаліст. Це навчається. У нас немає законодавчої бази, яка по великому рахунку регулює це питання. Наприклад, є всього 3 країни в світі, які мають закони про використання поліграфа. Це, відповідно, Сполучені Штати, Литва і Молдова. В інших країнах, в тому числі в Україні, є підзаконні нормативні акти, наприклад, там інструкція МВС там, і так далі. Такі варіанти, які регламентують використання поліграфа, наприклад, для внутрішніх розслідувань, для підбору кадрів. Найчастіше поліграф використовують під час підбору кадрів на роботу та під час проведення службових розслідувань. Проте найчастіше звертаються приватні особи. Це може бути, що був випадок у мене, до речі, коли діти крали одне одного, студентки, значить, крали одне одної там і визначали, хто це. Я визначив, це там було кілька чоловік, визначив, дав інформацію замовнику. Це можливо бути, теж працюваю, підпали будь-які злочини. Ми ж радимо вам частіше говорити правду і не потрапляти в ситуації, у яких цей прилад вам знадобиться.